У Китаї водійку скутера збив гусак. Момент ДТП зафільмували камери спостереження. Птах несподівано спікерував просто на жінку з даху сусіднього будинку, де розташована пташина ферма. Після приземлення гусак обтрусився та почалапав собі далі. А ось жінка потрапила до лікарні, відбулася легкими забоями. Пернатого порушника спіймали, а його власникові виписали штраф.